На Хмельниччині суд обрав запобіжний захід у вигляді тримання під вартою чоловікові, якого підозрюють у вбивстві цілої родини. А саме, минулого четверга у одному з сіл Кам'янець-Подільського району чоловік з власної мисливської рушниці застрелив свого тестя, тещу, а також поранив неповнолітню доньку, яка намагалася захистити своїх рідних від батька. Також після цього чоловік намагався вчинити самогубство, здійснивши постріл собі у щелепу, після чого він забарикадувався в автомобілі і намагався його підпалити, але працівники поліції, які прибули на виклик, затушили вогонь. Чоловіка доставили до лікарні. Наразі, коли лікарі дозволять його перевезти до СІЗО, він буде відбувати запобіжний захід у слідчому ізоляторі міста Хмельницького.